Президент Франції Еммануель Макрон найближчим часом планує провести телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським та президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Про це повідомили у Єлісейському палаці. Тим часом Вашингтон повідомив, що президент США Джо Байден провів розмови з лідерами Франції, Німеччини, Італії та Британії, щоб поінформувати їх про розмову з Путіним і проконсультуватися щодо подальших дій.